Вчора у нас відбувся день житлово-комунального господарства в Верховній Раді, на якій виносилися дуже важливі законопроекти, що стосуються реформування цієї складної галузі. Я хочу розповісти в першу чергу про прийнятий в першому читанні закон про комерційний облік комунальних послуг, який, власне, запроваджує тотальний контроль і облік енергоресурсів. Це дуже корисно і для держави, і в першу чергу для кожного громадянина, тому що кожен громадянин буде платити не за спожиті нормативи, а конкретно за спожиту індивідуальну енергію теплову або воду, наприклад, в його індивідуальній квартирі. Законопроектом пропонується до 2018 року запровадити тотальний облік, тобто встановлення лічильників як на кожен житловий об'єкт, так і на житловий об'єкт. Мова йде і про окремі будинки, і під'їзди, і навіть окремі квартири. Ми пропонуємо, звичайно, щоб вартість встановлення цих приладів обліку, вони були за рахунок надання постачальників цих енергоресурсів. Значить, другий законопроект, що стосується 3696, де я також є автором, так звана будівельна амністія. Дуже багато, просто тисячі звернень надходять до нашого комітету з питань будівництва ЖКХ від тих людей, які збудували ще в 90-ті роки індивідуальні якісь свої будинки, там дачні будинки, господарські споруди, але на сьогодні вони не можуть їх узаконити, тому що тоді будували без дозвільних документів. І цей законопроект ми вже приймали в Раді минулого року, але дуже малий час був для дії законопроекту, буквально 3 місяці. Тому сьогодні ми пропонуємо людям надати 2 роки до кінця 2018 року для того, щоб всі бажаючі змогли узаконити свої індивідуальні будинки. Цей законопроект я би назвав крок назустріч саме людям.